ось така сім'я. Най-най-най, ось така сім'я. Батьківські поради. Будь-які батьки вважають, що їх малюк найкращий у світі. Безперечно, так і є. І будь-які батьки бажають оточити малюка найкращим. І, звичайно ж, усі без виключення батьки хочуть, щоб їх малеча виросла хорошою людиною. Ось тут і починаються розбіжності у думках. Адже певного критерію, якою повинна бути хороша людина, немає. Існують тільки складові, вчинків і навіть рис характеру хорошої людини. І навіть ці складові в різних людей різні. Тож як виростити хорошу людину і якою має бути хороша людина? Давайте спробуємо розібратися. Так, у мене є старший син Герман. І як виростити хорошого чоловіка? Тут, мабуть, єдиногласного якогось рішення і мнення нету. Тобто, в першу чергу, скоріше всього, це, мабуть, личний примір. Но опять же, кому как повезет, у кого-то дети более послушные, у кого-то менее послушные, кому-то сложнее, кому-то проще именно вот в глобальном понимании там, вырастить хорошего человека. На самом деле, наверное, больше всего зависит от личного примера. Чтобы ребенок вот видел, как родители поступают, вот как показывают, что и как нужно делать, тогда и ребенок будет, естественно, копировать там, маму, папу. Их повседневные какие-то вот решения, повседневные какие-то поступки. Ну, таким і буде ребенок. Я вважаю, що обов'язково дитина має вчитися на своїх помилках. Те, що вона робить помилки, це не є погано. Це є один із таких життєвих досвідів, яких вона набуває на протязі свого життя. І кожна дитина повинна мати свою думку про те, яка має бути хороша людина, як вона свій якийсь образ цієї людини створювати. І ну, ми, батьки, можемо тільки в цьому допомагати і якось підштовхувати її, ну, вирішувати там якісь свої проблеми і різні, як надихати її на якісь підтримкою своєю. Так, дійсно, треба постійно обов'язково акцентувати увагу на вчинок. Тобто не саму дитину характеризувати, як щось ти не погана або ти не хороша, а на її вчинки акцентувати увагу і говорити про те, що ось тут було неправильно, ось тут було невиховано, ось тут було дійсно дуже погано, некоректно, мені соромно за твій вчинок. А давай звернемо на мене увагу, от себе постійно, в приклад, треба ставити. От, доця, подивись, а я так розмовляю зі своєю мамою, а я так роблю по відношенню до інших людей. Тобто постійно проводити червону нитку у прикладі із собою. Тобто ти маєш бути зразком, взірцем, ти маєш бути авторитетом для дитини. І тоді, коли настане підлітковий період, то там все зіграє. Це буде дуже така налаштована платформа для відносин уже більш-менш з дорослою людиною. Часто родителям говорю, что просто не мешать ребенку жить, но инструкция это не понимается. Часто говорю, что просто любить и наслаждаться тому времени, когда вы замечаете, что рядом с вами растет такой замечательный человек. Эта инструкция тоже бесполезная. И ребенок на самом деле, он очень часто, он хочет быть хорошим. Но нам же, родителям, все это как-то не так же про эту хорошесть, потому что у нас-то свои критерии хорошести. Ребенок не всегда понимает, когда он может быть хорошим. Он делает что-то, а это не так. Он поступает по-хорошему, это тоже не получается. И тогда он начинает себе говорить, что я плохой. Ну, я взагалі вважаю, що сім'я, ну, батьки і атмосфера в самій сім'ї – це є дуже важливо для становлення дитини як особистості. І от моя, наприклад, родина – це є прикладом. У мене не було в родині ніколи насильства ніякого, і це для мене є головне. І наше сімейне, ну так, мої батьки, як ростили мене, так основне було на довірі. Ніколи мої батьки завжди мені довіряли, ніколи мені там не
забороняли, бо вони знали, що ну, були якось в мені впевнені. І в мене не виникало ніколи такої навіть думки, що щось там підвести. Ну, коли вже ти бачиш, що в тебе якась довіра до тебе є, ти не можеш підвести. І я б, наприклад, дуже б хотіла по такому принципу ростити й свою дитину. Так, звичайно, для дітей повинен бути особистий простір, для того, щоб дитина помилялась, адже помиляється кожен. І на помилках ми, особистих помилках, ми вчимося швидше, аніж на помилках інших. Це однозначно, дитина повинна помилятися, її не потрібно охоплювати своєю гіперопікою материнською, тією, навіть можна сказати, що вона і неадекватно періодично зустрічається в нашому житті, в сучасному, в сучасних мамочок, вона є дуже гостро проявляється. Я це говорю, бо я ще була вихователем, працювала з батьками, з мамами, і я це дуже постійно бачила і працювала навіть з такими мамами, що вони занадто, як оті квочки, от боялись, щоб вони ніде не впали, не стукнулись або щось іншого там не сказали зайвого. Ні, потрібно, щоб дитина була і трошечки, і самостійно, навіть і не трошечки, періодично навіть і давати повну їй в чомусь самостійність. Для того, щоб ребенок вирос іменно хорошим человеком, ну, в нашем понимании, как мы это видим, не обязательно ставить какие-то рамки. Важно направить ребенка, то есть подсказать где-то что-то. Пускай лучше набьет шишки, пускай лучше там где-то ошибется. Не послушался там мамы, папы совета, ребенок, ну ничего страшного. То есть сам ошибется и поймет, что, наверное, родители были правы, и уже в следующий раз ошибок допускать не будет. То есть надо, чтобы ребенок сам себе выбирал свой путь и сам выбирал, как ему поступать, и уже сам учился на своих ошибках. Потому что сложно вот так вот, ну, родители сказали, надо так, а у ребенка свое мнение, вот, например, у старшего моего часто свое мнение, которое с моим не совпадает, у него свое видение, каким надо быть, ну, естественно, направлять, подсказывать надо, то есть. Как же все-таки вырастить хорошего человека? Ну, конечно, если нам удается не стремиться к идеальности, уметь ошибаться и признавать свои ошибки, смотреть в лицо своей тревоге, родительскому страху, осознавать и принимать эти чувства. Тогда мы сможем замечать, что рядом с нами живет своей интересной жизнью настоящий человек, у которого есть свои интересы, у которого есть свои проблемы, который имеет свой замечательный и неповторимый мир. И не идеальному родителю точно интересно иногда туда заглядывать. Хороша людина, це так голосно звучить, правда, от так глобально навіть це звучить, я б сказала. Але все ж таки хороша людина – це людина, про яку говорять з радістю, з повагою, яку люблять. І люблять не одна якась там дружина-чоловік, а люблять більшість. Тобто це людина, яка володіє якостями позитивними. Вона вихована, в першу чергу вона вихована. Це людина, яка завжди людяна. Це теж дуже немаловажливо для таких людей, які хочуть бути дійсно людьми. Тобто, як виростити іменно хорошого чоловіка? Наверно, треба прививати все-таки якогось самостійно, щоб чоловік мог сам за себя постоять, чтобы мог решить какой-то вопрос, какую-то проблемку вот, самостоятельно, не прибегать к маме. Мама там что случилось, сам разобрался. Взаимопомощь была, вот, понимала, что надо маме там помочь, папе помочь, даже в той же старости, да, той же воды принести. То есть этому важно ребенка научить вот в детстве. Если сейчас я вижу, что она вот не жадничает с братиком, она ему там все, что хочешь, даст и защитит. И если я там ругаюсь на старшего, то она прибежит мне, мама, ну-ну-ну. То есть уже вот защищает, получается, своего брата. Это хорошо. Ну, я считаю, это хороший человек растет. То есть так уже кого как получится. Я вважаю, що щоб виховати хорошу людину, треба починати з себе. От саме перше, це треба бути хорошим прикладом цій дитині. І ще не таке, ну, немаловажливе, це є спілкування з дитиною, контакт з дитиною, розповідати їй на своїх прикладах, показувати, що хороше, що погане. Коли з дитиною розмовляєш, і це проговорюєш у кожну ситуацію, яку там дитина там не слухається, чи їй хочеться це, не обов'язково там кричати, там, лозинку чи ще щось. А можна це все проговорити і домовитися. Це все є, ну, я вважаю, що гуманні такі способи, вони кращі, ніж будь-які там фізичні, там насилля чи ще щось.
кожна людина має своє бачення хорошого і поганого. Звичайно ж, є певні соціальні правила, але ж не бути поганою людиною – це ще не ознака хорошої людини. Напевно, кожна родина вирішує сама, що ж таке бути хорошою людиною. Навряд чи існує якась одна схема, за якою можна безпомилково виховати тільки хороших людей. Та все ж є один обов'язковий інгредієнт. Дітей потрібно ростити і виховувати в любові. Адже коли дитина відчуває на собі батьківську любов, вона таким чином вчиться любити інших. А любов – це, безперечно, хороше явище.